Наліпка «Терміновий виклик міліції» означає, що у приміщенні знаходиться тривожна кнопка, після натиснення якої на місце події відразу ж приїздять правоохоронці. Так сталося і в одному з тернопільських магазинів. До них, пригадує продавець Анна Бугайчук, забігла жінка, сказала, що неподалік у неї поцупили сумку та попросила про допомогу. Наш магазин працює цілодобово, але в зв'язку з тим, що в нічну зміну працюють жіночки, знаходитись тут їм страшно і важко, і дякуючи іменно такій кнопці, що тут можна перебуватись і дійсно почувати себе захищеною. Був такий випадок, що от тут біля нас, біля магазину, жінки сумочку були поцупили, і дякуючи кнопці, жінка прибігла до нас, побачила, що в нас тут на дверях ніби є терміновий виклик міліції. Жінка прибігла сюди, ми нажали безпосередню кнопочку, і дякуючи наряду, зразу буквально лічені хвилини прибули і все вияснили, все обійшлось добре. Усього на Тернопільщині, кажуть, в обласному управлінні Державної служби охорони кнопками термінового виклику оснащено більше 120 об'єктів. В цілому кнопки встановлюються на всіх об'єктах, які ми охороняємо, можна встановити. Більшість кнопок встановлюється в об'єктах торгівлі, розважальних закладах, де буває багато людей. Також можна ці кнопочки встановити в автомобілях, але будуть вони індивідуального користування. На Тернопільщині тривожна сигналізація, розповідає начальник обласного управління Державної служби охорони, спрацьовує більше 50 разів на добу. На місця виклику відразу ж виїздять спеціальні підрозділи груп затримання, каже Олег Іващенко, які чергують у кожному районі. У Тернополі, до прикладу, спокій забезпечують 4 наряди правоохоронців. Сигнали надходять миттєво, оператор відпрацьовує його і зразу передає на наряд міліції. І наряд міліції виїжджає за адресою даного спрацювання. Кнопки тривожного виклику, пояснює Олег Іващенко, сприяють швидкому розкритті злочинів, а також на Натиснувши їх, каже начальник обласного управління, постраждалі можуть попросити в Державної служби охорони й іншої допомоги, наприклад, медичної.